Доброго дня. З вами компанія Біофармінг. Сказав, перша серія цього проєкту такого цікавого і неординарного. Прясло-Хмельницький район. Рідон Холдинг. Ось така бочка. Клієнт хоче, щоб вона була попереду трактора. Ой, попереду культиватора. За неї культиватор до бочки. Ну не знаю. Може не видержаться бочка. Як воно буде? Ну суть ще в чому. Клієнт хоче, щоб ця бочка ще використовувалась в їхніх там цілях транспортування. Не знаю чого там. Що вони там неї будуть транспортувати. Щоб все було на культиваторі, щоб їм не знімати склад з склада, воно поламається. Ну, якось так. Так, поки в нас нема всього, щоб запустити це все діло. Тут на бочці в нас буде тільки RCM. Ось на нього кронштейн встановлений, прикручений 4 болта. Далі, щоб все залишається, як і було. Тут трьохходовий кран. Немає тільки вуглових під 50-й шланг. Ну, то на наступний раз я привезу. Це ось пішло з бочки. Ось забор. Це ось їхній шланг теж я доточу. Тобто це все як і було. Тобто вони будуть там, що вони там будуть заправляти. Переключаємо положення сюди. Пішло в нас забор на культиватор. Тут все. Анлок. Вгодіймо. Безтрусійні заглушки. І тут шланг з запасом, щоб на поворотах, розворотах. Далі в нас тут заборний кран. Почистить фільтр там. Далі це в нас буде обратка, так як бочка. Тут просверлиться в ній, звісно. Ну, практика була така, в принципі. Може бути. І далі я візьму на всякий випадок ще. Зверху там тройник, 50-ті шланги, 25-й. Там лока дімового. На всякий пожарний друг там не буде справлятися, бо норма велика. Прийдеться вже два канлоки, менший і більший. Ну, побачимо. Далі в нас є заборний кран, фільтр грубої чистки. Фільтр у нас на насос. Системи ще гривень немає поки. Другий раз привезу. І це у нас ось обратка, це у нас подача, і воно пішло це діло. Фільтр тонкої чистки. З фільтра тонкої чистки на рампи. У нас тут три рампи, дві на крилах. 48 робочих органів. Я ось неправильно посчитав, виявилось 47. Або вони десь одну забули. Ну, якщо подивитися, воно типу симетрично йде. Не проблема, візьму заглушку. Або навіть не так, не заглушку. Це вийму, ставлю фітінгу, да. Так і буде воно. Так воно і буде. Пішла в нас рампа. Так, розвели шланги. Так ми порозводили, все культурно, ніде нічого не мішає. Так що, отакі діла. Все, наша бочечка. Бочка, до речі, Форштріт. Якась вона
Шагадеровська, не металева, стекловолокно якесь, ось така вона. Ось така бочечка. Ну, буде видно, будемо бачити, як воно себе покаже і буде працювати. Що ж, до зустрічі, чекайте другу серію.